На календарі 4 червня, четвер. Сонце зійшло о 5 годині, захід о 20 годині 41 хвилині. Тривалість дня 15 годин 41 хвилина. Місяць у Козерозі, йде 18-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Володимир, Захар, Іван, Софія, Яків. Вітаємо їх з Днем Янгола! За народними прикметами, якщо в цей день з'явиться велика кількість павуків, значить вдасться зібрати хороший урожай огірків. Сильна роса вранці – чекай багатого врожаю. Часті тумани – чекай грибного літа. А зараз якою буде погода 4 червня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Вітер північно-східний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 31%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 17 до 21 градуси вище нуля, а в день температура підвищиться до 23-27 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 16 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 22-28 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 35 градусів тепла була зафіксована у 1975 році, а мінімальна 7 градусів тепла у 1967 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 4 червня? Овни – небезпечний критичний день. Вірогідні погані звістки, які застануть вас зненацька. Постарайтеся уникати необережних висловлювань та зловживання алкоголем. Не виключені конфлікти з партнерами і друзями або великий скандал у родині. Тельці – прийом гостей, зустрічі з родичами або близькими друзями можуть призвести до конфліктів. Бажано розібратися в ситуації, не відкладаючи на потім. Несподівана звістка, яку ви можете отримати в другій половині дня, дозволить підвести підсумок колишнім задумам. День сприятливий для подорожей. Близнюки. Уважно поставтеся до знайомих і друзів. Не виключена конфліктна ситуація, яка може мати непередбачувані наслідки. Зірки радять час від часу стримувати свої емоції. Холодний розум – найкращий порадник у всіх кризових ситуаціях. Раки. День сприятливий для поїздок і подорожей, але це не позбавить вас від вирішення існуючих проблем. Бажано розібратися в конфліктній ситуації, не відкладаючи її на потім. Леви. Небезпечний критичний день. Деяка розпорошеність, бажання вирішити всі справи одним махом можуть призвести до помилок або травмування. По можливості відкладіть справи, пов'язані з важкими фізичними навантаженнями. Присвятіть день прогулянкам та читанню. Діви. День може бути повний різного роду несподіванок, як приємних, так і не дуже. Однак не слід чогось боятися, так як ви тепер в змозі все подолати. Підвищена працездатність змусить сьогодні ваших товаришів по службі здивуватися тому, як швидко ви знайшли потрібну форму. Вечір цього дня запам'ятається зустрічю зі старим другом. Терези. Несприятливий день. Ті, хто обмірковує новий діловий проєкт, повинні заручитися схваленням його з боку впливових осіб. Ймовірно, сьогодні від вас буде потрібно прийняття важливих рішень в особистому житті. Скорпіони. Цей день відзначений спогадами, поверненням до минулого. Вірогідні зустрічі з давніми друзями або родичами. Можливий компроміс між бажаннями і почуттям обов'язку. Емоційне життя може бути нестабільним. Стрільці. Ваш життєвий потенціал буде перебувати сьогодні на висоті. Посилиться творчий потенціал та інтуїція. Надлишок енергії може призвести до непорозумінь у спілкуванні з партнерами по роботі або змусить змінити початкові плани. У відносинах з близькими людьми повне взаєморозуміння. Козероги. Небезпечний день. Вірогідні неприємні звістки, які застануть вас зненацька. У сфері інтимних відносин вірогідна нестабільність. Райдужні надії швидше за все не збудуться, а замки на піску розсипляться. Ваш життєвий потенціал знижується. Якщо ви будете надавати цьому велике значення, то ризикуєте впасти в депресію. Водолії. Особливу увагу зверніть на стан бюджету, вам доведеться контролювати свої витрати. Ваші дії не надто схвалять близькі, у відносинах з якими, можливо, назріває конфліктна ситуація. Сфера особистого життя характеризується вкрай суперечливими тенденціями.
Риби. Сьогодні вірогідні несподівані грошові надходження, подарунки, допомога. Можливо, цей день дозволить вам здійснити найзаповітніші мрії щодо особи протилежної статі. Люди, з якими ви познайомитеся в цей день, напевно, залишаться у вашому житті назавжди. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!